Ужгородки двічі здолали столичних гандболісток. Обидві гри для карпатівок видалися доволі простими. У першій зустрічі наші гандболістки швидко вийшли вперед і протягом усієї гри не втрачали переваги у майже в 10 м'ячів. Підсумковий результат – 35-18 на користь Карпат. Під час другої гри наші дівчата не втратили запалу і з самого початку зустрічі наступали на ворота спартаківок, хоча відкрили рахунок лише на 5-й хвилині. Добре працювали не тільки в нападі, а й у захисті, не допустивши створення критичних моментів. Тож друга зустріч Карпати з Спартаком знову на користь Ужгородок – 30-11. Зараз наші чемпіонки впевнено залишаються на другій сходинці турнірної таблиці. Нам треба ігрова практика, і в принципі у нас молода команда, ми даємо грати більше молоді. Сьогодні в принципі, майже весь другий тайм грали молоді дівчата, щоб вони набралися досвіду. Сильні сторони Спартака в цьому стилі, такому повільному, щоб засушити гру. Дівчатки були настроєні на гру, але фізично, видите, подустали молодіж, яка приїхала. Вони грали тут тільки дитячу лігу. Вони в четвер приїхали і в четвер вечором уїхали. Тобто таке кількість ігор за 5 днів – це для них дуже важко.